Найближчими днями МВС розкриє всі документи, речові докази, відео та аудіофакти справи Олександра Музичка, відомого як Сашко Білий. Про це на своїй сторінці у соцмережі Facebook написав глава МВС Арсен Аваков. За його словами, те, що відбулося під час затримання, є надзвичайною ситуацією. Саме тому розслідування буде публічним. Аваков також опублікував відеосхему, яка відтворює події у ніч убивства одного з лідерів правого сектора Олександра Музичка.